Завтра знову війна, точніше, широкомасштабний і відкритий наступ російської армії, а ми знову не готові. Таке враження складається, коли в соцмережах з'являються дописи простих українців з питанням, чому влада не каже, що робити, в разі чого. Перелякані люди, перелякане населення України. Вийдіть і скажіть людям, дайте відповіді на ті запитання, які їх турбують. Чому не відбувається навчання цивільної оборони? Краще готуватися, ніж це застане тебе зненацька. Таке впечатлення, що, ну, як обычно, у нас в країні от Путін нападе, а ніхто не чекав того. Вітаю, я Олексій Братущак, і ми на Громадському без брехні та маніпуляцій з нашого боку робимо для вас найкращу аналітику, щоб ви були в темі. Цього разу в темі того, що робити, якщо завтра, умовно завтра, відбудеться відкрита агресія російської армії. Чому українці бачать лякалки у різних заявах, але не бачать роз'яснення, що робити саме їм? Чи потрібно усім бігти військкомати? Чи готуватися до масштабних евакуацій та бігства з Києва, Одеси, Дніпра? Ну і що таке тривожний рюкзак, який останнім часом масово гуглять в інтернеті? Більше людей в темі, менше паніки в країні. Зустріч Байдена з Путіним чекали передусім в Україні. Ну, були сподівання, що Америка зможе зупинити агресора на нашому кордоні. Проте цей невеличкий шанс не спрацював. І загроза, постійна загроза широкомасштабного вторгнення, вона буде залишатися, поки існує режим Путіна, я так думаю. У всякому разі, після цієї бесіди, з військової точки зору точно нічого не змінилося і не зміниться. Отже, загроза великої війни залишається. Чому ми говоримо зараз про війну, яка і так триває з 2014-го? Бо в разі відкритого вторгнення буде вже геть інша війна, ніж у 2014-15 роках. Тепер для всіх українців війна буде реальною, а не так, як тоді, коли для багатьох війна була хіба що в телевізорі. Ця територія України зараз під загрозою. Населенню, звісно, треба готуватися, оскільки фраза «широкомасштабний наступ» він передбачає просто страшні речі. Уявімо собі нанесення ракетних авіаційних ударів по Києву, Харкову, Запоріжжю, Одесі, Дніпру і так далі. Тобто міста-мільйонники, починається паніка, хаос, мільйони біженців рухаються на захід. Давайте без паніки. Подивіться наш попередній випуск в темі. Ми там пояснюємо, що може статися в разі відкритої агресії РФ. І ще з'являються різні мапи з прогнозами щодо окупації значної частини України, включно з Києвом. От як сприймати це українцям? На тих картах показані напрямки можливого наступу, можливого удару. Але на картах не можна сказати, що Київ буде окупований. Ось на такому інформаційному полі і з'являються дописи у соцмережах, що робити в разі чого. І це не паніка, навпаки. Люди розуміють, що є ймовірність відкритої агресії і хочуть до цього підготуватися. Я бачу якісь історії там висадки десанта. І я, як звичайний нормальний чоловік, хочу в случае чого бути полезен. Ну, я взагалі не знаю, що робити. Це Павло Ленець, IT-підприємець з Одеси. Він автор одного з таких постів у соцмережах з питанням, чому до різних сценаріїв вторгнення не готують цивільне населення. Этот вопрос очень актуален для всех людей, и я тебе скажу, что даже больше скажу, если люди будут даже просто знать, что делать, и они не будут не очень полезны, то это будет лучше, чем это, когда они будут находиться в панике там и бегать, как это, размахивать руками, и там штурмовать магазины в поисках гречки и опять-таки той же воды и аптеки. От загроза виникнення паніки вже зараз і може бути однією з причин, чому влада з населенням не обговорює сценарії розвитку подій після відкритого вторгнення. Сьогодні має бути спокій в суспільстві, ми не панікуємо, і тому іноді, можливо, наші сигнали в суспільстві трошки м'якші, ніж у наших партнерів. Ну, це лишній раз розганяти паніку, там і так у нас об'яснителі там всяких і в Фейсбуці, і в средствах масової інформації багато, там, що буде, не буде. Ну, буде, значить, буде. У мене відношення до цього достатньо спокійне. Да, ну будет, значит, будет. У нас 7 лет уже как бы готовность к этому. Чего лишний раз панику поднимать? Это абсолютно рабочая для военных ситуация. Ніяких таких зараз критичних загроз, які б могли спричинити паніку, не існує.
Паніка у нас існує від відсутності власної організації. У нас держава не працює, через це завжди виникає паніка. Ще одне пояснення, яке дозволяє пояснити мовчанку влади – це не дратувати Кремль. Москва нині проводить інформаційну кампанію, що Україна готується силою звільнити Донбас. І тому будь-які наші дії в плані підготовки до відбиття агресії російські пропагандисти можуть інтерпретувати як наші агресивні дії. Днями вчинили гвалт через звичайний корабель українських ВМС в районі Керченської протоки. Я не думаю, що мобілізація суспільства для, наприклад, заходів там цивільної оборони може якимось чином дратувати Кремль, навіть теоретично. Чи, наприклад, проведення якихось мобілізаційних заходів надзвичайних цивільних адміністрацій обласних. Ну і ще один варіант пояснення дій влади. Справа у тому, що Зеленський прийшов до влади на миролюбній хвилі. І відкрита підготовка до відбиття агресії може розчарувати його прихильників. Це робиться, щоб не нагадувати про невиконані обіцянки. І не нагадувати про те, що ті обіцянки про припинення війни, припинення вогню, вони насправді ґрунтувалися, це був такий, ну, це вигадка, це була вигадана ситуація, вона не була ніяк не пов'язана з реальністю. Хоча ось в цій політичній версії є зворотній бік. Якби Зеленський закликав країну готуватися до великої війни, то його критики могли оцінити це геть інакше. Ну, знайшлися би аргументи, які би вказали, що Зеленський намагається якось уникнути якихось політичних, можливо, процесів чи відповідальності і так далі на фоні Вагнергейту і тощо. І останній варіант щодо публічної мовчанки влади щодо підготовки до відкритої агресії Росії. Ймовірний час наступу називають січень-лютий. Якщо загроза дійсно зростатиме, то вже ближче до тих дат і почнеться підготовка населення. Цей план вже переходить на стадію імплементації, тоді вже повідомляється населенню, доводиться до нього там місця для, ну, в разі якихось там артилерійських ударів чи бомбування місць і так далі. Потім там інші місця показуються, там якісь, може, табори, місця роздачі їжі і так далі. Це то, що раніше називалось цивільна оборона. Насправді, органи влади вже почали робити певні дії. Ось у Києві перевірили стан бомбосховищ. На сайті громадського є розлогий матеріал про це. Аудит бомбосховищ проводився і якась перевірка відбулася, але не зрозуміло, яким чином, наприклад, буде евакуйовуватися населення, якщо дійсно будуть наноситися такі удари. Поки влада публічно не закликає готуватися до вторгнення, кожен має скласти власний план дій, на випадок чого. Має бути твій власний план, що ти збираєшся робити. Ти збираєшся, наприклад, йти на фронт, або допомагати в тилу, або вивозити родину, чи вирішувати свої особисті термінові питання в зв'язку з цим. Тобто мають бути визначений твій власний порядок дій. По суті, головна дилема для кожного в ході війни полягає у виборі – ти йдеш воювати чи залишаєшся цивільним. От ці два варіанти і розберемо. Отже, якщо ви для себе обрали варіант воювати, що вам робити, ну і куди бігти? Яка-то частина населення, я думаю, кілька процентів, попытається активно в цьому процесі участвувати в качестві комбатантів. Вони, як і в 2014 году, всі пойдуть в воєнкоматы, хто вже приписан, більшість вже приписано як резервісти где-то или в ТРО. Ну, я думаю, що большое количество ще не там, но оно готово к этому, то есть тоже пойдут военкоматы к этому должны быть готовы, я надеюсь, они к этому готовятся. Бігти у перший день великої війни не обов'язково. Краще зайти в свій військомат заздалегідь, уточнити свою справу. Хоч наші військомати і не стали ідеальними, але обирати нових воїнів у першу чергу будуть саме за записами у справах. Кожна людина в Україні призовного віку, там від 18 до 60, вона знаходиться на обліку на військоматі, чи там щось зараз. І, ну, там є певні черги. Оцей облік, він будується по військовій обліковій спеціальності військовослужбовця. Тобто у них є вже, ну, попередні такі розрахунки, куди людина йде.
Тобто, якщо я військовий моряк, то я знаходжусь на обліку на військкоматі, і коли там виникає така ситуація, то вони вже знають, що ну, я, по крайній мірі, я не йду там піхотинцем там в якусь ну, бригаду там сухопутних військ. А вони знають, що вони мене призивають з запасу до військово-морських сил. І так, і це стосується кожної людини. Також треба розуміти, що в разі великої війни на українців очікує нова хвиля мобілізації. Це однозначно, вона нас очікує ще напередодні. Тобто, коли буде, наприклад, інформація о тому, що є певні індикації тому, що вона буде, і, до речі, ну зараз вони так, ну, росіяни дуже, знаєте, так, дуже артистично це показують, от якраз групуванням військ, то чекати не треба, коли вони вже перетинуть кордон. Заздалегідь треба ну, виводити в воєнний стан там, в окремих якихось частинах України чи повністю. І якраз це частина цього – це мобілізація. Під час мобілізації, часткової мобілізації чи повної мобілізації діють основними органами влади є державні адміністрації, які разом з військовим командуванням на територіях вже відпрацьовують певні заходи і стосовно мобілізації, стосовно функціонування територіальної оборони і інші питання. Державна адміністрація працює і формально, я думаю, що всі ці механізми існують, вони відпрацьовувалися не раз протягом 8 років. Якщо оголосять навіть кілька хвиль мобілізації, це не означає, що воювати будуть всі і кожен. У першу чергу через те, що не стоїть завдання просто набрати масу солдат. Цей приклад останніх бойових дій у Вірменії підтверджує. Там не було проблеми з людьми з автоматами. А там була проблема в іншому, що там не було техніки вже необхідної. Бо нема техніки непідготовленим людям, які не мають організації, то їм навіть давати автомат, ну це дуже низька буде бойова ефективність. Другий момент, через який не буде повної мобілізації. У війні не виграти, якщо всі воюють. Навпаки, масова мобілізація повна, це означає поразку у війні, тому що має працювати економіка, мають оплатитись податки. Це теж потрібно, без цього існування армії неможливо. До речі, це відповідь IT-підприємцю з Одеси і іншим підприємцям. Для участі у війні не обов'язково вміти стріляти. Перемогу наближають і інші дії, як от підтримка армії фінансово і матеріально. Що ж до великої війни, то в ній значну і важливу роль буде відігравати ще й територіальна оборона. В окремих областях там зараз активізується робота щодо підрозділів територіальної оборони, резервістів. От, така інформація проходить. Ну, взагалі, такі заходи, як правило, ну, вони не публічні. Йде підготовка, але підготовка йде в штатному режимі. Ми готуємось постійно. Власне, на те тероборона і існує, щоб бути готовою до подібних сценаріїв раптового нападу. До швидкої мобілізації людей. Стан готовності зараз досить високий. Якщо ви для себе обрали залишатися цивільним під час великої війни, по-перше, ви так само можете допомогти армії. Ви ще пояснювали. Але і про свою безпеку варто подумати. Якщо ви не плануєте евакуватись і маєте намір перечекати удар, то треба розуміти, що, скоріш за все, якщо мова буде йти про наступ на Київ, будуть не тільки артилерійські удари, буде, скоріш за все, працювати авіація, будуть ракетні удари. Треба подбати про бомбосховища, заздалегідь треба зрозуміти, де знаходяться найближчі бомбосховища, обирайте надійні бомбосховища, а не просто переобладнані підвали житлових будинків, хоча і це теж може стати у нагоді. Для гражданських цього буде достатньо. Тобто це не німці наступають і будуть вирізати всіх там, українців, да, або там наоборот. Это борьба за население, за его симпатии там, и так далее. Поэтому будут методы ведения войны другие.
Противник будет стараться точечно уничтожить комбатантов, инфраструктуру военную. Естественно, будет попадать и не в военную. Ще одне. Є й такі, хто вирішить втікти від війни подалі. Кожен має право. Але і це варто наперед планувати. Подбайте заздалегідь про маршрути евакуації, про способи евакуації, продумайте альтернативи, подбайте про те, щоб не потрапити в, там, умовно кажучи, у великий корик на великих шляхах. Заздалегідь підготуйте мінімум необхідного, той самий тривожний чемоданчик. Тривожний рюкзак. От здавалось би, що з 14-го року, з часу початку війни з Росією, вже кожен мав знати, що це таке. Але ми помітили, що останніми днями українці почали занадто часто шукати в Гуглі, що таке тривожний рюкзак. Люди мають знати, що вони можуть його спокійно, абсолютно самостійно зібрати і поставити, наприклад, десь при виході з дому чи квартири на всяк випадок. Стандартного набору для тривожного рюкзаку немає, але є основні речі, які мають у ньому бути. Самий мінімальний комплект – це гроші і документи. Ну, те, що повинно можна скопити і вийти. А якщо говорити там більш розгорнуто, то треба, щоб у вас були там речі стосовно тої погоди, яка знаходиться зараз за вікном. Там повинна бути чиста вода обов'язково і продукти тривалого зберігання. З розрахунку на те, поки ви не доберетесь до вашої там точки призначення. Для тих, хто збирається йти воювати, є свої особливості формування тривожного рюкзаку. Хоч військові вже не голі босі, проте дечого може не вистачити. Якщо ви візьмете з собою запасний комплект форми, там свій особистий, наприклад, бронежилет, якщо він у вас є, каска, там розрубка і все таке інше, це не завадить 100%. Тому це буде зовсім інший рюкзак стосовно того, яку військову спеціальність ви маєте. Да? Тому що танкісту треба одне знаряддя, він може з собою, наприклад, взяти набір ключів, який він знає, що там в частині немає. Да? А піхотинцю треба взяти з собою там термобелизну, яку йому не видадуть, чи видадуть, ну, краще мати свої. Ну і вже в разі початку бойових дій варто підготуватися до можливої евакуації. Для цього теж є певні поради, що варто з собою брати. В цьому випадку брати великі габаритні речі, які вам не знадобляться, да, там телевізор, наприклад, ще немає сенсу. Це перегруз і він вам не знадобиться жодним чином велику кількість часу. То для людини береться продукти, харчування, документи, одежа, вода. І так, щоб не переобтяжувати, якщо ви передвигаєтеся пішки. І ще одне. Щоб ви не планували, до тривожного рюкзаку варто покласти ліки, які вам знадобляться. У першу чергу, в залежності від власних хвороб. Бо з чим-чим, а з ліками можуть виникнути складнощі, як на війні, так і під час евакуації. Підсумовуючи, нині ніхто не знає, чи ухвалить рішення Путін про велику війну, тобто про відкрите вторгнення. Може і не наважитися, а може це буде і локальна операція. Чи нападе Путін, чи не нападе, я хотів би сказати, що Путін напав в 2014 році і ще не пішов з нашої території. Ми розуміємо, про що ми говоримо. Так. Чи буде загострення ситуації? Повномасштабна війна. Це залежить від багатьох факторів. Поки що можемо видихнути, але Путін буде далі качати ситуацію. Панікувати не потрібно, боятися не потрібно, але розслаблятися з Путіним 100% не потрібно. Проте за будь-якого розвитку подій краще бути до всього готовим. Я в цьому випуску пройшовся по моментам підготовки до умовної великої війни не для того, щоб ви зібрали речі і виїхали умовно в Польщу вже завтра. Ні, а лише щоб ви самі були краще готові до будь-чого. Треба бути готовими морально. Наш головний противник – це паніка. Паніки не має бути, інакше в такому стані людина буде діяти дуже необережно, нерозумно і наражати себе і оточуючих на небезпеку.